Уся Польща нині співає їхні пісні. Гуртеней заснували 10 років тому у польському місті Ольштин. Брати-українці Петро і Павло Солодухи. Їхній дідусь був переселений туди під час Вісли. Енеївці вирішили, що будуть грати екзотичні для поляків українські мотиви. Я мав 14 років, ну, я так не думав, що це буде так, як є сьогодні. Ну, просто хотіли грати, батьки послали мене до музичної школи і та грай. То я хотів грати на гітарі, і мама каже, давай на баян. Ну, то і так, зістало баян. Ну, 10 років, ми так широко пінялися до гори. Ну. Минулого року пішли на конкурс у розважальну музичну програму «Must be the music» і перемогли із україномовною піснею «Radio Hello», яка стала хітом у Польщі. Зайняла перше місце у 4 чартах країни. В інтернеті набрала більше 7 мільйонів переглядів. Добрий день, добрий день, тут твоє радіо Hello. Вони встигли зробити більше, ніж політики і дипломати. Ми горді тим, що ми могли спричинитися до того, щоб на польській землі українська мова була така більш доступна. Я думаю, що це в певному сенсі місія наша, і ми цю місію виконали в 100%. І нарешті, після 10 років творчості, Еней потрапив в Україну. Мали побоювання, чи Львів їх сприйме. Але хвилювання були даремні. Вони миттєво закохали у себе львів'ян. Публіку потішили регі рок-фольковими українськими та польськими піснями, а радіо Hello слухачі змусили їх зіграти двічі. Добрий день, добрий день, тут твоє радіо Hello, Hello. Їхнє життя тепер у постійних переїздах. За плечима уже півфінал на найбільшому фестивалі Європи «Przystanek Woodstock». Усі можливі концерти у містах Польщі. Участь у телешоу. Ну так і вибралися собі стиль. Ми самі собі вибрали такий стиль життя. Ніхто нас не змушував. Може, часом важко, але нема на що нарікати. Бо ми завжди мріяли про те, щоб у нас було так багато концертів, мандрівок. І то є таке наше шаленство молодості. Тепер мріють підкорити слухачів і на землях їхніх предків – в Україні. Марічка Крижанівська, Олексій Шелковий, головні новини Львова.